В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку. В студії Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі за минулу добу 7 обстрілів, зокрема із заборонених калібрів. Бойовики з потужних мінометів атакували позиції українських військових поблизу селища Кряківки. А неподалік Павлополя та хутора Вільний застосували гранатомети і стрілецьку зброю. Армійці мусили відкривати вогонь у відповідь. Ніхто з бійців не постраждав, повідомили в штабі. За даними розвідки, двох окупантів знищено, трьох поранено. На передовій українські військові знищили гусеничний тягач бойовиків, на якому була встановлена зенітна установка. Напередодні окупанти влаштували провокацію між селами Сокільники та Кримське на Луганщині. В цій місцині оборону тримає маневрена вогнева група об'єднаних сил та підрозділ винищувачів танків. На їхньому озброєнні стоять сучасні ракетні комплекси «Стугна» і «Корсар». Одного пострілу було достатньо, щоб знищити бойовий розрахунок ворога, відзвітували у штабі ООС. На черговій зустрічі в Мінську російська сторона вкотре відмовилася говорити про обмін заручниками. Про це повідомила представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. На пропозиції Києва передати російських злочинців в обмін на українських політв'язнів жодної реакції. На думку Геращенко, така позиція пов'язана з очікуванням президентських виборів в Україні та сподіванням на зміну влади. Кабінет міністрів повернув колишню норму споживання газу – 3,3 кубометри на одну людину, замість 9, як мали запровадити з початку року. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні уряду. Крім того, Кабмін рекомендував «Нафтогазу» безкоштовно встановити лічильники тим українцям, які їх досі не мають, а це приблизно 3 мільйони домогосподарств. В цьому середовищі газовому всі чомусь вважають, що треба наживатись на людях. А я вважаю, і мої колеги вважають поряд, ми проти категорично цього. Ми будемо захищати права людей і не давати нікому зловживати цими питаннями. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? «Нафтогаз України» готовий встановити людям лічильники, але за умови, що вони укладуть з підприємством угоду як прямі споживачі. Тобто без посередництва облгазів, адже ті відмовляються підписувати відповідні контракти з «Нафтогазом». Про це напередодні заявив голова правління паливно-енергетичного комплексу Андрій Коболєв. Він зазначив, для цього в структурі групи НАКу вже створена газопостачальна компанія. У Миколаєві біля будівлі суду напередодні розстріляли подружжя. На відео з камер спостереження видно, як зловмисник з рушницею підходить до пари і холоднокровно розстрілює людей в притул. Жінка померла на місці, її чоловік згодом у кареті швидкої. Нападника затримали. Це місцевий житель, який заборгував подружжю 40 тисяч доларів. І суд ухвалив рішення не на його користь. Поліція також затримала сина стрільця і з'ясовує, чи знав він про наміри батька. Особа, яка вчинила даний злочин, була затримана на місці пригоди безпосередньо після вчинення одним з співробітників Інгульського відділу поліції, який проїжджав мимо, побачивши цю подію, затримав цю особу. І встановлено, що він не визнає цей борг, і тому після судового засідання, коли вони вийшли на вулицю, в них відбувся конфлікт між собою. У Смілі на Черкащині депутати залишили без доступних медикаментів понад 3 тисячі містян з інвалідністю та учасників бойових дій. У бюджеті не заклали гроші на щорічну програму «Пільгові ліки». Чому і чи є можливість виправити ситуацію, дізнавався Станіслав Кухарчук. Це всі мої, ну скільки тут, мабуть, чоловік 18. Завідувач 4-ї міської смілянської амбулаторії розповідає, скількох пацієнтів встигла прийняти зранку. До кожного особливий підхід і лікування. Щоправда, з 1 січня рецепти пільговикам лікар майже не виписує. Отримати в аптеках препарати зі знижкою або безкоштовно – неможливо. У міському бюджеті немає грошей на відшкодування. Для Лариси Сілко це теж проблема. Її чоловік має другу групу інвалідності. Он тоже имеет право выписки 50% льготных препаратов. Ну, вот с января месяца мы не выписываем ему. Ну, я стараюсь там кое-что заменить доступными ликами.
так як врач я знаю, що можна поміняти, що можна додати. Семен Червоненко теж інвалід другої групи. Отримував 50% знижку на серцеві препарати. Тепер, каже, доводиться платити повну вартість, а маленької пенсії ледве вистачає навіть на комуналку. Я не знаю, як мені. Принесуть за тепло і не знаю, що платити. Чи за тепло, чи йти собі. А я вже не кажу, що треба якось кусок хліба купити та чи молока купити якось. Без пільгових ліків залишились майже 3,5 тисячі смілян. Це інваліди першої та другої груп та учасники бойових дій. У міському відділі охорони здоров'я пояснюють, гроші на цю програму мали закласти у цьогорічному бюджеті депутати, але чомусь цього так і не зробили. Так само, як і не передбачили закупівлю препаратів для діагностування туберкульозу. Стосовно туберкуліну, дітям досі питання не вирішено, дуже складне, оскільки ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас є спалахи. І у нас фактично країна в епідемії туберкульозу. І це дійсно прикрас, що коли немає на сьогоднішній день таких от вакцинацій. Чому гроші не заклали в бюджет? Нинішній виконуючий обов'язки міського голови вже третій за останній рік чітко відповісти не зміг. Мовляв, коли ухвалювали бюджет, не знав, що на програму пільгові ліки гроші не закладені. Та обіцяє помилку виправити. Аби виділити гроші на програму пільгові ліки та закупівлю туберкуліну, депутати мають проголосувати за зміни в бюджет. А відбутися це може не раніше, ніж за тиждень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Україна повністю забезпечена вакциною проти кору, а на складах Міністерства охорони здоров'я є ще 400 тисяч додаткових доз. Про це заявила Уляна Супрун і анонсувала до вакцинування школярів. Очільниця МОЗу зазначила, щеплення – єдиний надійний спосіб оберегтися від недуги. Ми говоримо, що це в нас люди хворіють, бо вони не вакциновані. Нема ніякої іншої причини. Бо як ви знаєте когось, що захворіли на кір, ви повинні піти до свого лікаря і бути вакциновані, довакциновані. Вакцини є безпечні. Це є вакцини виробництва в Сполучених Штатах і Бельгії. Вони безпечні, вони використовуються роками, і вони є безпечні. Ми минулого року вакцинували майже мільйон людей, не було ніяких побічних ефектів серйозних, не було ніяких смертей. У Вінниці вже почали масове щеплення проти кору в школах і дитсадках. Проводять його безплатно за заявами батьків. Якщо в навчальному закладі зголоситься принаймні 20 охочих, туди приїздить мобільна бригада лікарів і вакцинує дітей. Вихованців дошкільних установ щеплять за обов'язкової присутності батьків, учнів – довільно. Наразі таку процедуру провели вже у 8 школах міста. Громада села Семиполки, що на Київщині, намагається позбутися небезпечного сусіда. Це сміттєпереробний завод, розташований поруч з людськими будинками. Підприємство утилізує шкідливі відходи та ще й незаконно, стверджують місцеві жителі. Подробиці в сюжеті Анастасії Старовойт. Понад рік жителі кількох сіл писали листи до різних інстанцій, проводили збори і намагалися розв'язати проблему. Та марно, підприємство з утилізації небезпечних відходів роботу не припинило. Місяць тому люди ледь не взяли завод штурмом. Які питання можуть бути? Які питання? Тітушка десь гета? Та й це не подіяло. Укотре, звернувшись зі скаргами до десятків установ, селяни перекрили Чернігівську автомагістраль. Я була, бачила ті печі, які там, і що вони, бачила їхні ліцензії, їх навіть ртуть, ліцензія можуть, ртутні ці відходи палить. Вони ж настроять невиносимо взагалі, оце паршить так, що кашляє всередину, чи да що ж це таке, вонідло, і оце парко така задихається. Село вимирає, похорони, по 4 похорони в день, що це таке? Представники заводу акцію проігнорували. З пресою вони також не спілкуються. Утім, на збори села напередодні таки з'явилися. Компромісів шукати не стали, заявляють, у них все законно. От активісти стверджують, порушень є багато. Вони повідомили, що вони керувалися при початку планової своєї діяльності законом про екологічну експертизу. А на той момент закон про екологічну експертизу втратив свою чинність 18 грудня 2017 року. Але також, якщо брати старий зразок закону, стаття 11 закону передбачає залучення громадськості для визначення і проведення екологічної експертизи. Цих норм ніхто не виконував. Представники на компроміс з нами не йдуть. Не було проведено громадських слухань. Воно працює на землі, яка не відповідає вимогам чинного законодавства для того, щоб це підприємство працювало. Цільове призначення землі не відповідає.
І побудовано воно з порушенням норм архітектури. Мовчати жителі Семиполок не збираються, адже перші результати боротьби вже є. Ми посилали президенту, обращалися, прийшов відповідь, що переслано до Гройсмана, щоб розібралися з цим ділом. От тепер будемо чекати відповідь. Однак проблема зі сміттєпереробним заводом досі не розв'язана, і люди благають владу їх почути. Адже дізналися, що в селі планують будувати ще одне підприємство з виробництва сонячних батарей. Анастасія Старовойт, Валентин Бєліч, новини, телеканал «Інтер». У Городоцькому виправному центрі на Рівненщині стався бунт. В'язні відмовилися виходити на роботу та звинуватили адміністрацію установи в порушенні своїх прав. Чого вимагали засуджені? Дивімося далі. Городоцький виправний центр. Тут відбувають покарання близько 300 ув'язнених. За ґратами живуть і працюють. Але днями заявили, на роботу не вийдуть. Оголосили страйк і провели збори в їдальні. Мовляв, хочуть відкрито заявити про утиски з боку адміністрації. Суд нас засудив до обмеження волі. Адміністрація самовільно нас позбавила волі, не випускаючи за певну територію. Чим вони мотивують? Мотивуючи це тим, що тут зібрався один криміналітет, якого випустять, і вони порозбігаються. Таке утримання засуджені вважають порушенням їхніх прав, викликають на збори поліцію, передають правоохоронцям свої вимоги і наполягають на розслідуванні. Кажуть, поодинці багато ув'язнених вже зверталися зі скаргами, але їх не чули. Людина, яка працює тут, вона не заробляє собі на пенсію, вона потім не може доказати, що я працював, вона, ну, взагалі вона не працює, розумієте? І травму отримав, лікуйся за свій рахунок. Заболів, лікуйся за свій рахунок і так далі. З цього, це основна причина недовольства нашого. Засуджені вимагають звільнення чи не всіх працівників адміністрації. Під петицією підписалися майже 200 ув'язнених. Працівники установи почали нам погрожувати, сказати, що не треба ніякого мітингу, ніякого бунта. Все вирішиться само собою, і якщо ви вийдете, то ми вас всіх закриміналимо. Керівники виправного центру кажуть, керуються чинними інструкціями. Усі вимоги страйкарів вважають незаконними. Їх у цьому підтримує прокуратура. Кримінально-виконавчий кодекс не дає їм права вільно обирати місце роботи. І праця засуджених за межами виправного центру відбувається виключно під наглядом адміністрації. Вимоги, яку ставлять засуджені, що вони хочуть вільно пересуватися без контролю адміністрації, вона на сьогоднішній день не відповідає вимогам діючого законодавства. Аби домогтися свого, засуджені заявили про безстрокову акцію протесту. Її планують розпочати у понеділок. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Завалиться чи ні? Це питання уже не перший рік турбує мешканців одного з будинків у Івано-Франківську. Триповерхова споруда, яка до того ж є пам'яткою архітектури, розсипається на очах. Півроку тому тут загинула жінка, під її ногами обвалився балкон. Будинок визнали аварійним. Та попри небезпеку, люди живуть у ньому і досі. Воно все тріщить. Ця сталя вон провисла повністю. Такою, якщо дивитися на середину, вона вигнута посередині. Брат минулого року шпаклював, воно вже далі пішло тріщинами. То в ремонт навіть і без толку робити. У двокімнатній квартирі Любові Волошин тріщини всюди. На стінах, стелі, навіть на підлозі. У цій оселі мешкає вона, чоловік, четверо дітей, батько та брат. Холодно постійно, бо ті тріщини видуває, все тепло. Останніми місяцями то все трясеться, просто трясеться. От стоїш на підлозі, і буває так, що 2-3 години воно отак ходить ходуном. Така ж ситуація і в решті квартир. Люди розповідають, їхній будинок зведений на початку 19 століття і є історичною пам'яткою, але роками його ніхто не ремонтував. Минулого літа тут обвалився балкон разом з 87-річною мешканкою. Жінка загинула, а кілька тижнів тому будинок знову почав тріщати по швам. Рятувальників люди викликали просто посеред ночі. На місці було прийнято рішення про тимчасове відселення проживаючих сімей з даного будинку. Один із готелів міста Івано-Франківська. Якась частина мешканців не захотіла йти звідти. Любов Волошин разом із сім'єю переїхала до готелю та вже наступного дня повернулася додому. Адже в номері ані їсти приготувати, ані води набрати. А тут інша біда. В аварійній частині будинку відрізали газ. Проте люди живуть і далі, бо їхати не мають куди.
Я вже всі кабінети обійшла. Ми самі маємо все знайти, всі, розумієте, все принести на тарілці. Розумієте, ми маємо самі, це наше власне життя, знаєте, ми зацікавлені за своє власне життя, більше ніхто. А ось чиновники запевняють, ремонтувати будинок – не їхній обов'язок. Він хоч і є пам'яткою архітектури, але не комунальна власність. Ми сказали людям, що від вас ви маєте можливість шукати, будь ласка, для себе інвестора. В межах чинного законодавства відповідні подальші дозвільні документи інвестору місто готове найшвидший час надавати. Інвестора люди знайшли. Одна з будівельних компаній погодилась провести реконструкцію, а людям допоможуть придбати квартири. Тепер слово за чиновниками, які мають погодити проект. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Італія дозволила зійти на берег півсотні мігрантів, які майже два тижні перебували в морі. Біженців врятували біля Лівійського узбережжя. Із 19 січня вони живуть на кораблі німецької доброчинної організації біля узбережжя Сицилії. Після висадки шукачів притулку між собою розподілять 7 європейських країн. Уперше за останні 28 років британського парламентаря засудили до тюремного ув'язнення. За рішенням суду депутатка Фіона Онасанія має відбути 3-місячне покарання. Жінка перевищила швидкість на 16 кілометрів за годину. А потім збрехала, що за водія в машині був її знайомий. Та у суді з'ясували, кермувала саме Онасанія та ще й друкувала повідомлення на телефоні. Депутатку виключили із лейбористської партії. Тепер вона планує оскаржити рішення суду. У Нью-Йорку показали найбільший алмаз, знайдений у Північній Америці. Камір розміром з куряче яйце і 552 карати завважки. Його видобули у жовтні на північному заході Канади. Знахідка посідає 25-те місце в списку найбільших необроблених алмазів. Ціну на нього ще не встановили. Коштовність виставили на огляд публіки в одному з аукціонних домів. Олімпійські ігри серед кухарів відбулися у французькому Ліоні. Перемогла команда із Данії. На фінал учасники приготували ребра молочного телята та овочеву закуску. Журі оцінювали смак, техніку та оформлення страв. Усього у змаганнях брали участь 24 команди. Друге місце посіли кулінари зі Швеції, а третє – із Норвегії. На цьому у мене все. Я бажаю вам плідного дня, гарного настрою і дякую за цей ранок. О півдні буде наступний випуск новин, а ми побачимося завтра. На все добре.